Улюблена модель багатьох українців. Шокол-матреце, виготовлений з приємного на дотик стрій жакарда, прошитий натуральним льоном, який забезпечує гарну терморегуляцію та не викликає алергічних реакцій. Висота матраца 21 см. Новітній матеріал «Латекс Foam Green Special» завдяки екстракту зеленого чаю має чудовий терапевтичний та ортопедичний ефект. А використання кокосової койри у наповненні забезпечує матрацу дві сторони жорсткості. Справжньою візитною карткою матраца можна вважати пружинний блок Anatomy Spring System, який гарантує дужкову підтримку вашого тіла та високий рівень комфорту під час сну. По периметру матраца є посилений єврокаркас. Завдяки використанню надійного пружинного блока матрац витримує навантаження до 140 кг на одне спальне місце. Надійність моделі підтверджується гарантією 3 роки.